екологічні торби, де написано «Островок, молодіжна столиця». А ще прапорці, блокноти і ручки. Усе це – сувенірна продукція, виготовлена в рамках реалізації проєкту «Молодіжна столиця України-2022». Острог отримав цей статус, перемігши в національному конкурсі з-поміж 10 міст. За даними міського голови Юрія Ягодки, в Острозі проживає 16 тисяч людей, 6 тисяч з яких – це молодь віком від 14 до 35 років. І ще 3 тисячі – студентів Острозької академії. Якраз завдяки тому, що в Острозі є Острозька академія, місто Острог змогло стати фіналістом і переможцем цього конкурсу. Коли ми перемогли на конкурсі фіналі, було сказано членами наглядової ради, журі, скажімо так, було сказано, що віддали перемогу Острогу ще й тому, щоб показати іншим маленьким містам України, що вони теж можуть стати столицею України, ми почали на один рік. На превеликий жаль, можу сказати, що на початку, коли відкривалася Острозька академія, я не думав, що острожани були зацікавлені в відкритті, коли ми знайшли зрозуміння між собою, коли ми зрозуміли, що нам немає що ділити, що наше місто – це єдине, і що це дійсно молодіжна столиця України, і ми отримали цей статус. Тепер нам необхідно об'єднати зусилля для того, щоб підтвердити цей статус, щоб зробити дуже багато сумісного між молоддю, між студентською молоддю і молоддю міста. Відтак, у рамках проєкту «Молодіжна столиця України» частину заходів міська влада втілить спільно з Острозькою академією. З таких глобальних великих планів те, що хотілося б разом з Острозькою академією втілити, я думаю, це в нас вдасться, це впровадження у школах предмету, факультативу, це наразі опрацьовується, тобто вивчення історії Острозщини та Острозької академії. Буду дуже вдячний, якщо думаю, викладачі Острозької академії до розробки програми долучаться. Загалом в Острозі протягом року планують провести понад 200 заходів, спрямованих на розвиток молодіжної політики. Це відкриття у будинку культури так званого бізнес-інкубатора, аби вчити молодь вигадувати та реалізовувати свої проєкти. А також мандрівні табори, концерти, туристичні і освітні воркшопи, всеукраїнські та міжнародні змагання. Статус Острога як молодіжної столиці зумовив те, що 2022 рік на Рівненщині оголосили роком молоді. Цей рік в Європейському Союзі також рік молоді, і наш місто-партнер і регіон Люблін мають якраз теж титул на наступний рік – рік молодіжної столиці Європи. Тобто це великі такі титули, які має і Острог, які має Люблін, які поєднаються в спільних заходах. Ми теж запланували біля сотні заходів, які будуть відбуватися і в Острозі, і в Рівненській області. Першим заходом в Острозі у рамках проєкту «Молодіжна столиця України» буде зустріч членів і волонтерів молодіжної ради з міським головою за чашкою кави. Він відбудеться у цю п'ятницю. А наймасовішим буде всеукраїнський молодіжний форум. Його проведуть 12 серпня за фінансової підтримки Міністерства молоді і спорту на трьох локаціях – Замковій горі, Центральній міській площі і Новому корпусі Острозької академії. Валентина Гурдич, Роман Шакунець. Новини на Суспільному.